Черкаському священнику заборонили приймати замовлення на молитви, зроблені через термінал самообслуговування. Служителю Української православної церкви Київського патріархату Володимиру Петьку владика Іоанн не дозволив брати участь у молитовному ноу-хау. Це пояснив владика, пом'якшувальна санкція, оскільки ієрея Володимира священний синод, мовляв, взагалі може позбавити повноважень священнодіяти. Нагадаю, напередодні у місті запрацював сервіс із замовлення молитви через термінал самообслуговування. Послуга вартувала від 10 гривень, через хвилю обурень підприємець її закрив. Тоді, як кошти обурюються, планував віддати на потреби військових. Закупка літератури, молитовники, там, Євангелія, відрядження священників в зону АТО, ну, тобто на такі потреби, які збільшують духовність наших військових. Він пообіцяв, що не буде цим займатися, тому що для нього важливо мати можливість священнодіяти. Інакше його заборонять у священні, він не зможе взагалі священнодіяти. Наше суспільство, я вважаю, поки не готове до цих новшеств, їх сприймати, і це церковне середовище не готове сприймати ці новшества,